Давид проти Голіафа. Попри прогнози деяких аналітиків, мовляв, Київ впаде за 3 дні, українські збройні сили вже 9 місяців поспіль витримують шалений тиск російської орди. В чому секрет успіху українських військових, розбиралися наші журналісти. Непереможна, безстрашна, з честю та гідністю. Велика потуга, яка нібито самотужки врятувала світ від коричневої чуми фашизму. Такий образ своєї армії росіяни ліпили десятиліттями. Ця мильна бульбашка луснула в Україні. Наші збройні сили, які буквально 8 років тому почали ставати на ноги, не тільки витримали повномасштабне вторгнення росіян, а й щодня дають гідну відсіч другій армії світу і звільняють окуповані нею території. Поразка Росії в Україні неминуча. Сполучені Штати, Британія та інші союзники на Заході продовжуватимуть підтримувати Україну та нададуть усю необхідну зброю для перемоги. Адже тут йдеться про те, чия воля сильніша – Заходу чи Кремля. І це протистояння більш ніж очевидне. Воєнні злочини, вчинені росіянами на окупованих територіях, шокували весь цивілізований світ. Солдати РФ виявилися звичайними вбивцями, гвалтівниками та мародерами, ладними кинути на призволяще своїх поранених, аби лише звільнити місце на бронетехніці для трофейної пральної машинки. От, пожалуйста, друга армія світу. Ні, ну це ненормальні люди просто. Це бути на війні і от такою займатися. Сирена машина дороже за життя, пожалуйста. Водночас російська тактика ведення бою вже котрий місяць поспіль від початку повномасштабного вторгнення викликає неабиякий подив у військових фахівців. Посад мобіків виявляють нові вогневі точки, долбять, опять штурм. Безумно примітивно. Тобто це рівень Першої світової війни. Рівень якоїсь русско-японської війни навіть на самом деле. Безумно примітивно. Но эффективно, если вам не жалко людей, если у вас много снарядов, много артиллерии. Но абсолютно не гибко. Своїх солдатів російські командувачі не шкодують. РФ може мобілізувати 1 300 000 військових, казали експерти ще до початку повномасштабного вторгнення. Україна втричі менше. А співвідношення військової техніки тоді подекуди сягали 1 до 10 на користь росіян. Тож завдяки чому український Давид вже 9 місяців поспіль протистоїть російському Голіафу? Росія, да, і російська армія встроєна по совковому принципу. Це команда, адміністративна система. Це система приказів. Не заданий, а приказів. Вищестоящий приказ називає нижестоящему. Вперед, туди, зайняти. Нижестоящий не може сам рішати. От, наступлення в Песках, допустим. Надо зайняти Пески, обов'язково. Вот. Любой ціною. І все просто в лоб, волна за волною. Пока там не займуть какую-нибудь, в конечном итоге, половину, чуть больше половины населенного пункта заняли. Пока не займут какие-нибудь там окопы ценой огромных жертв. На местах, чтобы вот командиры сами решали, вот мы не можем, нужно обойти, а вот тут нет смысла наступать, потому что нас всех убьют и так далее, такой свободы у них нет. То есть нет гибкости. Натомість в українській армії рішення приймаються офіцерами на місцях згідно ситуації. Для виконання бойових завдань військові підрозділи працюють невеличкими мобільними групами. У України багато офіцерів і командирів, які були воспитані 2014 року з нуля, з низів. Це не совкові. В Україні є живе громадянське спільство, відкрите, де люди не бояться говорити правду, не бояться критикувати власті, не бояться перечити начальству. Все это работает, в конечном итоге, как раз на, в том числе на армию. Армия – это срез общества. Наши командиры не боятся сообщать плохие новости наверх. В то время как в России это страх и ужас. Відтак наразі зусиллями ЗСУ ліквідовано більш як 90 тисяч російських окупантів, а також тисячі одиниць ворожої військової техніки. Нездатні перемогти на полі бою, росіяни вдаються до терору проти мирного населення. Коли під навмисний удар потрапляють електростанції, житлові будинки та лікарні.
Гинуть мирні жителі, зокрема діти. Ось тут президент України Володимир Зеленський не добирає слів після чергового обстрілу Одеси. Ребенку 3 місяці умер. Ребенка убили 3-місячного. Війна почалась, коли цьому ребенку місяць був. Ви представляєте, вообще, що це для этих, що це вообще происходит? Подонки вонючі. Як їх ще назвати? Пережити зиму – найголовніше завдання для українських військових та цивільних. І хай як складно це буде, окупантові, які вдерся на нашу землю, прийдеться набагато гірше. У України є тил. Уже НАТО займається забезпеченням українського війська зимою. Це і гаряча їжа, це палатки, це обогрів, плюс волонтери. В Росії всього цього немає. Откуда, кто? Иран им пришлет палатки земные? Ну, откуда? Для всей этой вот массы войск. Мы видим, что у них обеспечение ужасное. Посмотрите на мундирование мобиков. Посмотрите на мундирование всех этих, ну, русских чмонь, там, этих вот ВСРФ и так далее. Это же ужасно. Это позор. Позор. Но мне вот ребята с Израиля, с ним переписываюсь, они говорят, как, где? Ну, что, Россия настолько бедная, нищая, почему она не может свою армию одеть, обеспечить? Почему они все как бомжи выглядят? Ну, то есть украинские солдаты выглядят как космодесант навороченный и так далее. Русские солдаты выглядят как бомжи. Що вже й казати про бойовий дух? У наших воинов будет тыл, у наших воинов будет понимание, что они могут в контрнаступление, они могут в масштабные операции уровня, ну, мирового уровня, потому что входит в учебники и военного ремесла. Это сейчас без шуток, без иронии, без капли лести в сторону украинцев, просто объективно. И вот украинские бойцы, они начинают зиму с пониманием того, насколько они красавчики. В то время как русские понимают, что они чмони, как бы, которых даже Министерство обороны издевается над ними. Это все перегруппировки и так далее. У них там их товарищи гибнут, вдавливают танками буквально их в землю и так далее. Министерство обороны говорит перегруппировка и оставляет их ни с чем на зиму. А навесні вже чекатиме продовження українського контрнаступу зі звільнення наших територій. Руки вгору, everybody, бо у нас новий рубіж, це не повітряна тривога. Це Залужний мутить більш. Катерина Кравець, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.